світлий час. Радіє Подільський край, радій народе вірний своїй церкві святій. Керманець, до тебе йде блаженніший патріарх. Складаємо подяку вашому блаженству за те, що своєю присутністю звеличили наше свято і цим принесли втіху нам, своїм духовним дітям. Дуже дякую за таке гарне привітання. І благословенням та повелінням синоду єпископів Української греко-католицької церкви і святого римського апостольського престолу стоїть перед вами болюбивий єпископ Михаїл Сабріга, щоб я ввести на престіл Тернопільської єпархії. Зваживши на нові обставини, які наступили на землях Київської Галицької митрополії та нашій батьківщині Україні, тому що душ пастирська второпність підказувала нам конечність створити нових єпархій на території розлогої Галицької митрополії, подобалось Духу Святому і нам створити нову Тернопільську єпархію, яка входитиме в склад Галицької митрополії і буде суфраганом Львівської архієпархії, від якої і родиться. До складу новоствореної єпархії входитимуть наступні районні деканати Тернопільської області: Тернопільський, Борщівський, Бучацький, Усятинський, Заліщицький, Збаражський, Монастириський, Підволочиський, Теребовлянський і Чортківський. А престольним городом нової єпархії буде місто Тернопіль з катедральним собором непорочного зачаття Пречистої Діви Марії. Акціос, акціос, акціос! Прийми цей жезл, яким маєш пасти довірене тобі старці. Акціос! Акціос, акціос, який до цього часу був епископом, помічником
Львівської архієпархії, нині став вашим єпископом і пастирем зі всіма архієрейськими правами і обов'язками. І нині місто Тернопіль здобуло собі особливу гідність. Воно стало посвідком найновішого єпископського престолу у католицькій церкві. Та бути єпископом – це не тільки давати духовний приклад любові і добра, але конкретно адмініструвати єпархії, керувати священниками, освячувати, вчити і рядити церквою Божою. Саме для чого сходить Божественна благодать Святого Духа над тими, які себе дають, як знаряддя в Божі руки. В особі єпископа є присутній Христос пастир, Христос учитель і Христос архієрей, значить посередник між людьми та Богом. Дорогі брати і сестри, вірні Тернопільської єпархії, разом з вашим єпископом і священнослужителями витворити церкву та спільно з вашим архієреєм мусите бути святою та ревною супругою Христовою. Приймайте вашого владико як рідного батька у пошані і любові. Слухайтесь його поучень, піддержуйте його так, щоб його відповідальність за вас перед Господом була не тягарем, але насолодою та радістю.